Ректор Донецького державного університету Роман Гринюк не приховує, Вінниці надали перевагу, адже місто визнано найкомфортнішим для життя. Скільки пробудуть тут, не знають, втім не виключає, навіть коли поїдуть, можуть залишити філію. Але поки що найголовніше – знайти приміщення для навчання та гуртожитки для проживання. Вимоги у нас мінімальні для навчальних приміщень. Але крім навчальних приміщень, зрозуміло, що нам потрібна ще і там комп'ютерна техніка, потрібна для того, щоб там щоб був інтернет, вай-фай. От у нас є своє інформаційне забезпечення, там і онлайн-бібліотека, і все, але нам треба це налагодити для того, щоб ми могли працювати з нашими студентами, ну, наші викладачі. Де розмістити лекційні аудиторії вишу, у мерії визначились – це вільні приміщення заводу «Кристал». Нам необхідно два учбових корпуси, але якщо з корпусами якби проблема буде вирішуватися, то я вважаю, що найбільша проблема – це саме житло для студентів і для викладачів. Вирішити побутові проблеми планують, зокрема, за рахунок гуртожитків вінницьких вишів. Щоправда, наразі вони переповнені. Приміром, в тих, що є на балансі медунівера, живе більше студентів, ніж раніше. А брати додаткових не дозволяють санітарні умови. Ми вже так потіснилися, що далі вже нема куди. По санітарних нормах. Це вже ми не можемо робити трьохповерховий, я маю на увазі, хостел для студентів. Вони ж люди мають вчитися і мають нормальні умови, щоб жити. Потужність гуртожитків, дивіться, 480, 480, 473 і так далі, 2879. Загружено 3080. І ще нам не вистачає 200 місць. Тісно, але вже поміщаємося, як можемо. Кожного року в нас вже більше стає. Того року ми навчалися, жили троє, а цього року вже четверо. Кількість тих, хто переїде навчатися та працювати до Вінниці, наразі невідома. І студенти, і викладачі мають спочатку перереєструватися. Донецький національний університет оголосив публічно перереєстрацію бажаючих от в такому форматі навчатися і працювати викладачів. До 1 жовтня перереєстрація буде проходити. За словами ректора вишу, динаміка позитивна. Перші масово прагнуть отримати диплом, нехай і в іншому місті. Половина других готові їм в цьому допомогти. У Вінниці ж запевняють, відкриті для гостей з Донбасу. Навіть переформатують маршрутну мережу. Задля належного пасажира перевезення до кінця року планують додатково пустити ще 16 автобусів. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».